Другу добу триває пошуково-рятувальна операція на Канівському водосховищі. Рятувальники Київщини та Черкащини шукають чоловіка та його 12-річного сина, які вирішили рибалити з Переяслава Хмельницького. Відомо, що рибалки попливли моторним човном зранку 26 листопада, а вже по обіді зв'язок із ними зник. До пошукової операції залучили 50 фахівців, які зараз обстежують акваторію і береги водосховища на гелікоптерах і човнах.